Банкноту номіналом 1000 гривень ведуть в обіг 25 жовтня цього року. Нову купюру із зображенням вченого Володимира Вернадського презентували одночасно у 5 містах України. Основний колір банкноти – блакитний. Деякі розміщені на ній елементи використовуються вперше. Їх неможливо скопіювати. Це захисна стрічка з оптично-змінним ефектом і елемент «Спарк» з кінетичним. До того ж, з 1 жовтня перестануть бути платіжними монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. З обігу поступово будуть вилучати і монету у 25 копійок. У результаті банкнотно-монетний ряд гривні має скоротитися з 17 до 12 номіналів. Останнього разу, нагадаю, ми вводили в обіг новий номінал 13 років тому, тобто у 2006 році. Це було 500 гривень. І тоді середньомісячна заробітна плата була близько 1000 гривень, тобто розмінювалася двома банкнотами найвищого номіналу. Відтоді багато змінилося. Після появи 1000 гривень в обігу середньомісячна заробітна плата буде розмінюватися з 2 банкнотами найвищого номіналу. І це вже буде набагато зручніше, ніж зараз.